8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Спочатку стверджувала, що змусило життя, а тепер запевняє, що не хотіла і це сталося випадково. Долю горе-матері, яка викинула свого 9-місячного сина з мосту Крижану воду, вирішували в Центральному районному суді. За злочин, що скоїла Ірвіна Шинкарук, прокуратура вимагала її арешту в СІЗО строком на 60 діб без права внесення застави. Сторона захисту ж наполягала на домашньому арешті. Вона відчула себе самотньою, вирішила поїхати на вулицю Соборну, щоб побачити людей, але це їй не допомогло. Вона відчувала себе нікому не нужною, самотньою, відчувала стан сильного душевного хвилювання. Навіть не допомогло і то, що вона випила скляну пляшку пива. Вона вирішила скінчити своє життя самогубством. І при цьому скинула дитину? По необережності. Сама підозрювана ж стверджувала, що була сильно п'яна та перебувала в глибокій депресії і хотіла покінчити життя. І викинула сина у річку нібито по необережності. Мені стало що саме? Уронила ребенка в речку. Пані здоровья. Я не хотела, я никогда в жизни того не сделала. Суддя Галина Подзігун, вислухавши обидві сторони та порадившись у нарадчій кімнаті, сказала своє рішення. Ухвалив клопотання задовільнити Шинкарук Ірини Юріївні 16 червня 76 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 24 травня 2017 року включно. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Миколаївської області протягом 5 днів. Нагадаємо, 26 березня Ірина Шинкарук викинула свого 9-місячного хлопчика з Інгульського мосту у Крижану воду. Рятувальники встигли витягнути дитину. Зараз хлопчик перебуває у лікарні в тяжкому стані. За його життя борються медики. Його ж мати тепер 2 місяці чекатиме суду у слідчому ізоляторі. Якщо її вину доведуть, жінка може залишитись за ґратами до кінця свого життя. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбулася презентація виставки картин під назвою «Художні скарби України в колекції музею». Експонати, що входять до експозиції, не нові. Це 100 найкращих, на думку музейників, робіт, написаних у 20 столітті. Приурочили виставку до 104-ї річниці музею. Тут представлені художники дуже широкого діапазону. Тут дуже багато художників с именами, во-первых. Ну, вот взять тех же народных художников Антонюка или Рыжих и многих других. Виставка знайомить з творчістю кількох поколінь провідних художників і скульпторів, які змогли відобразити атмосферу життя 20-го століття. Роботи на різний смак. Це і відома космічна варіація Антонюка, спекотний день у горах вірменського митця Сар'яна, на картинах пейзажі різних країн та міст. Или вот напротив меня работа одесского художника Дульфана Люсьена с образом нашего Очакова. Он, кстати говоря, очень любил Очаков, приезжал туда часто. Сейчас его нет на территории Украины, он уехал. Но вот картина осталась его, Очаков 20 века. Також у залі можна побачити багато портретів. На полотнах і самі автори. Директор музею каже, таке розмаїття картин буде цікавим та пізнавальним для молоді. Ну, дійсно, сьогодні вже 18-й рік 21-го століття. І нові покоління абсолютно, для яких ця життя кажеться, ну, мабуть, якоюсь такою призрачною. А от тут вона на картинах сучасників і образи сучасників. Виставка «Художні скарби України» працюватиме протягом місяця, тож усіх поціновувачів мистецтва запрошують до музею. Ольга Бережна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.